часу він був популярним виконавцем, і навіть зараз, після смерті, слава про нього не гасне. Саме сьогодні Микола Мозговий, композитор, співак, народний артист і просто українець з великої літери, відзначив би 70-річчя. Все починалося з кар'єри естрадного співака. Згодом був запрошений до Київського мюзик-холу. І після тривалої роботи та вдалих виступів Микола Мозговий долучається до гастрольно-концертного об'єднання «Концерт». І з того часу виконує тільки власні пісні. Біда не в тім, що свищі вітер лютий, що січі на вікні малює мертвий квіт. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Йому підкорилася низка республіканських, всесоюзних та міжнародних конкурсів. А 1993 року за великий внесок у розвиток і збагачення української культури, високу професійну майстерність, виконавець удостоєний звання «Народний артист України». Мав Микола Петрович і власну студію звукозапису, яка з часом переросла в Державний театр пісні. Протягом 5 років Мозговий був його директором і художнім керівником. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. У 2010 року серце талановитого українця зупинилося. Багато планів не вдалося втілити у життя. Сьогодні його шлях продовжує донька Олена Мозгова, відомий український продюсер. Постать співака не забувають і щороку по смерті Миколи Петровича на сцені Національного палацу мистецтв «Україна» відбуваються вечори пам'яті, під час яких відомі сучасні артисти виконують його пісні. Матіола, днів далеких нерозгадана луна. Матіола,